Перший крок економічної децентралізації в Україні – це надання місцевим адміністраціям так званої бюджетної самостійності. Мова йде про право самостійно встановлювати в регіонах ставки податків і збирати їх. Водночас місцева влада перебирає на себе не лише додаткові повноваження, а й одержує додаткову відповідальність. Бюджетна децентралізація передбачає, з одного боку, можливість для регіонів самостійно як встановлювати ставки податків, так і збирати ці податки. З іншого боку, передбачає відповідальність регіонів, ну і об'єктивно, звичайно, що центральної влади також, за те, щоб звітувати громадянам України, куди пішли гроші, які люди заплатили до відповідних бюджетів. У нас було 22 податки. Уряд запропонував скоротити їх до 9. Парламент погодився скоротити не до 9, а до 11. Таким чином, було у нас 22 податки, пропозиція уряду була 9, в остаточному прийнятому варіанті закону у нас залишилось 11 податків. Цього разу Арсеній Яценюк нагадав очільникам областей про введену урядом заборону на перевірки малого та середнього бізнесу терміном на 2 роки і вказав органам контролю на відповідальність за порушення такої заборони. Урядом введена заборона ще на півроку на мораторій на проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності. Ми минулих півроку заборонили проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності, тільки мало право така Державна фіскальна служба. На наступних півроку так само всі суб'єкти підприємницької діяльності в Україні звільнені від перевірок, крім тих перевірок, які здійснюються Державною фіскальною службою і Державною фінансовою інспекцією. Для підтримки підприємництва уряд вдвічі зменшив ставку податку для суб'єктів малого та середнього бізнесу. Арсеній Яценюк наголосив, що, зокрема, не оподатковуються податком на нерухомість малі архітектурні форми та ринки. І закликав суворо дотримуватися закону. Прем'єр-міністр наголосив, місцева влада отримала можливість встановлювати ставки на податок на нерухомість, а також збір із продажу підакцизних товарів. Щодо першого, глава уряду нагадав, за законом не оподатковуються квартири площею до 60 квадратних метрів та приватні будинки до 120 квадратних метрів. Кабмін встановив граничну межу ставки податку на нерухомість не вище, ніж 24 гривні за метр квадратний на рік, а регіональна влада визначатиме ставки оподаткування конкретніше. По ставкам податків – це ваше рішення. Ми встановили граничну межу. Така гранична межа – це не вище, ніж 24 гривні за метр квадратний протягом року. Скільки ви будете ставити, це ваша відповідальність і ваша можливість зібрати кошти, так як це передбачено законом, і направити ці кошти на лікарні, школи, дороги і показати громаді про те, що конкретний податок, який заплачений, він потрачений на реконструкцію школи в районі, чи на добудову лікарні, чи на ремонт вулиці. Про стягнення збору від продажу підакцизних товарів місцевих органів влади консультуватимуть спеціалісти фіскальної служби, а урядовці обіцяють допомогти загалом при проведенні економічної децентралізації на місцях. Відправимо членів Кабінету міністрів України по регіонам з тією метою, щоб пояснювати людям, допомагати вам на місцях, що таке бюджетна децентралізація, яка нова податкова система, щоб доводити необхідність якнайменш швидшого виконання всіх прийнятих законів. Якщо щось треба буде змінити в законах в процесі їх виконання, уряд невідкладно внесе відповідні зміни до парламенту. Після консультації, після наших робочих поїздок членів Кабінету міністрів України по всім регіонам. Арсеній Яценюк наголосив, що економічна децентралізація – це лише перший крок на шляху до системних реформ в Україні. Вже за рік у державі мова йтиме і про політичну децентралізацію.